що країна катиться в прірву, конкретно в прірву. І справа в тому, що і глядачі, і взагалі люди, і навіть ви, і навіть всі впевнені, що війна взагалі йде між там Росією, да, і США, чи там Європою, Западом. Ні, на жаль, люди поки що ще не розуміють, до цього відносяться, ну, як ви, скептично. Війна йде, як завжди, між світлими і темними. І коли православні розривають на часті, а розривають, ми розуміємо, хто, ми розуміємо, що, ми розуміємо, для чого,